Триває реєстрація учасників найбільшої в Україні теренової спортивно-патріотичної гри «Груби Антонівці». Свої заявки вже подало 400 осіб зі всієї України, однак затверджена лише половина з них. Охочі долучитися можуть заповнити анкету на офіційному сайті гри до кінця тижня. Теренова гра цікава тим, що відбувається на місці найбільшого бою УПА проти НКВС. Гра відбувається 13-й рік поспіль. Цього року особливість є, що ми робимо натиск на те, щоб привести чим побільше людей з східних регіонів. І взагалі є така тенденція, завжди була кожного року, що з Західної України найбільше людей приїжджало. Цього року ми максимально створили такі умови, оплата повернення коштів за проїзд людям з Лівобережжя і ряд там інших таких вигідних умов, щоб мотивувати людей приїжджати. Хочемо чим побільшу частку людей з Сходу, з Півдня України, з Півночі, з Києва. Що цікаво, це перший рік, коли з Києва зараз найбільша зголошуваність. Перша була з Львова, з Тернополя. В програмі все як завжди. Спочатку ми відкриваємо, публічно відкриємо, покажемо, розкажемо, що таке гра. Перед грою буде відбуватися волонтерка. Ми будемо відновлювати штаб Волинь-Південь, де що там є плани зробити. Потім офіційне відкриття і стартує гра, і 60 годин безперервного бою.